вони вирішили, що захищатимуть нас на передові, звільнилися з роботи, покинули дім і рідних і пішли воювати. День у день ми проводимо у повсякденних клопотах, тому що вони там бережуть наш спокій. Але коли вони приїздять додому, захистити героя від недосконалості законів, а інколи і бюрократів, важко. Інколи і неможливо. Де шукати правди сьогодні у передачі? Єгоре, з чим звертаються до вас ті, хто воював в зоні АТО під час безкоштовних консультацій юридичних? До нас звертаються бійці АТО з різноманітними проблемами. Наша організація співпрацює з самообороною, і до нас деколи здійснюють направлення осіб, також сімей бійців АТО, які мають деякі проблеми як з банками, так і інші соціальні проблеми або деякі негаразди. Ми надаємо допомогу з різних питань. Це і кредитні зобов'язання, так само повернення депозиту вкладень. І одне з найболючіших питань – це надання особі статусу учасника бойових дій. Адже в законодавстві в даний момент хоч і прийняті певні постанови Кабінету міністрів, які повинні роз'яснити порядок надання, та все одно залишається дуже багато питань в даній сфері. От якраз про цей статус говорив і адвокат Анатолій Мовчан. До нього також люди звертаються по юридичній консультації. І, власне, давайте зараз послухаємо його інтерв'ю. Останнім часом дійсно почастішали звернення учасників АТО, хоча от почнемо зразу з того, що сама проблема визначення учасника АТО, отримання статусу учасника АТО існує. Чому вона існує? Існує в першу чергу через те, що ще не зовсім добре пропрацьований цей механізм. Хоча саме законодавство вже воно в принципі є в нас, існує, прийняті відповідні зміни до законодавчих актів, ну і є відповідна постанова Кабінету міністрів. Однак, от, зокрема, в цій постанові вказується, що остаточне рішення про присвоєння статусу учасника бойових дій повинна вирішувати так звана міжвідомча комісія, яка складається, скажімо, з представників різних як силових структур, так і державних органів. На даний момент вказана комісія створена, але, скажімо, результатів про її діяльність чи якихось рішень я особисто ще не зустрічав. Крім того, що стосується учасників АТО, дуже багато нарікань, зокрема, з тих осіб, які бажають отримати такий статус, до, скажімо, до тих формувань, в яких вони проходили службу. Не завжди виявляється відповідно до наказів і розпоряджень ці підрозділи знаходяться в зоні АТО. Тобто, ну, ми, в принципі, це всі чули, що може бути таке, що вони вважаються на полігоні, а насправді знаходяться в зоні АТО. Тому от приходиться роз'яснювати, куди звертатися. І зразу б хотів зауважити наступне, що, в принципі, сам судовий механізм вирішення таких проблем, він вирішений, нічого складного немає. Це якщо вже людина бачить, що в неї не виходить там через якісь бюрократичні чи інші обставини добитися статусу учасника антитерористичної операції. Для цього необхідно звернутися в суд з заявою про визнання факту, що має юридичне значення. Тобто, саме по собі це звернення не складне, судовий розгляд також не складний. І я вважаю, що це, в принципі, можна легко цього, ну, цей факт встановити. Панове, статус доброволець і статус військовий. Чим ці статуси різняться? І чи багато в нас ще залишилося добровольчих батальйонів? На сьогоднішній день добровольчих батальйонів достатньо. Вони всі знаходяться діють під егідою Міністерства внутрішніх справ. Батальйони, які один єдиний добровольчий батальйон, який був чи підлягає під дію як військовослужбовці, це батальйон «Айдар». На сьогоднішній день, значить, статус військовослужбовець, значить, має певний перелік пільг, які закріплені в законодавстві, в тому числі і в разі поранення, і, не дай Боже, загибелі. Що стосується добровольчих батальйонів,
В принципі, є і добровольці, які служать в Збройних силах. Тобто різниці там немає, вони люди призиваються по мобілізації і так само проходять службу. Але ті, які пішли в добровольчі батальйони, у них згідно чинного законодавства менший перелік соціальних пільг. В першу чергу, виплаті, компенсації в разі поранення або загибелі, ну і надання статусу учасника бойових дій. Тому що згідно, знову ж таки, постанови, яка згадувалась, про створення міжвідомчої комісії, там визначений перелік документів, які потрібно подати військовослужбовці і той, хто приймав участь під час проведення антитерористичної операції безпосередньо в ній. Пане Володимире, про пільги ми поговоримо, але ви згадали про компенсації у разі загибелі. Мені довелося спілкуватися з юристкою, яка стала свідком того, що матері загиблого героя Андрія Юркевича у пенсійному фонді відмовили у пенсії по втраті годувальника. Він був добровольцем, і взагалі, що це за історія? Напевне, пане Василю, тепер вам слово. Ну, стосовно матері загиблого військовослужбовця, я от хочу наголосити, все-таки військовослужбовця Юркевича, який проходив службу в батальйоні «Айдар», пенсійний фонд не відмовляв призначенні пенсії по втраті годувальника, тому що є відповідна процедура стосовно призначення цієї пенсії. Для того, щоб ми призначили пенсії, нам необхідно відповідні документи, які підтверджують його статус, які підтверджують його загибель при виконанні обов'язків військової служби, які підтверджують його грошове забезпечення, з якого ми будемо нараховувати цю пенсію. Тобто в даному випадку ми співпрацюємо з уповноваженим органом, так як уповноважений орган по Міністерству оборони, батальйон «Айдар» – це Міністерство оборони, є по Тернопільській області обласний військовий комісаріат. Вони відповідно нам подають документи, і наскільки я знаю, що ці документи вже, скажімо так, розшукуються досить сильно. Ну, це, напевне, вже, пане Володимир, на якому етапі стало? Не було грошового атестату, не було довідки про додаткові пільги. На підставі цих двох документів здійснюється нарахування в пенсійному фонді. Цих двох документів не було. Тому, відповідно, військовий комісаріат відправив запит батальйону «Айдар» і чекаємо відповіді. Тобто, це процедура вже пересилки поштою. Ці документи надходять, ми їх негайно відправляємо в пенсійний фонд і йде нарахування пенсії. Ось вся проблема. Отже, проблеми як такої немає. Немає проблеми. Єдине, що проблема в тому, що цих двох документів не було. Це не є абсолютна проблема для військової частини батальйону «Айдар». Тобто це процедура вже надходження цих документів і передачі пенсійний фонд. Все. Хоч Андрій пішов воювати добровольцем, але все ж таки статус його військовий. А що можна сказати про тих, в кого немає статусу військового, в кого ще залишається статус доброволець? Ну, я, по-перше, ще хотів би закінчити з батьками Андрія Юркевича. Пенсії їм призначені, але призначені пенсії, вони мають право, як батьки загиблого військовослужбовця, на дострокове призначення пенсії за віком їхньої. Умови призначення – це досягнення батьком 55-річного віку, мамою 50-річного віку і наявність в батька 25 років загального страхового стажу, в мами 20 років загального страхового стажу. От даний час їм вже призначені їхні пенсії за віком, з зменшенням, відповідно, їхнього віку 55, і мамі 54 роки, пенсія вже призначена її з 8 грудня цього року. Батькові призначена з 10 жовтня цього року. Так як мами не було 20 років, відповідно, до стажу вона сплатила додатковий рік добровільного сплати для набуття страхового стажу, і її теж призначено. Після того, як будуть документи про ці, які говорив пан військом, ми будемо дивитися, який розмір пенсії буде мамі і татові вигідніше, і відповідно будемо їм пропонувати про перехід з одного виду пенсії на інший вид пенсії. Я спілкувався буквально на минулому тижні, в четвер, з мамою. Всі питання вирішені.
Вона знає, що військкомат шукає документи, ну, розшукує, наскільки це він може зробити. Сім'єю Юркевича все зрозуміло. А як щодо інших добровольців? Ну, саме добровольців. Значить, слід, дійсно, слід розрізняти питання військовослужбовці, міністерство, військовослужбовці та особи рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ, які проходять службу в зоні АТО, і слід розрізняти добровольців. Так як особи військовослужбовці і особи начальницького рядового складу органів внутрішніх справ та пожежної охорони, вони користуються, члени їх сімей загиблих користуються правом на пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. А добровольцям, членам сімей, пенсія по втраті годувальника призначається на загальних підставах, по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де зовсім інший порядок призначення. Ну, але я ще раз хочу уточнити, що, як пан Володимир зазначав, що поняття добровольець, він пішов в АТО добровільно, але потім він зараз в складі або Міністерства внутрішніх справ, або Міністерства оборони. Це вже, будемо говорити, це вже є військовослужбовці. Доброволець призваний через військомат, і доброволець сам прийшов, тобто призваний через військомат, і доброволець сам прийшов в військомат, щоб його призвали по частковій мобілізації. Ми говоримо добровольці, але вони мають статус вже відповідно військовослужбовця або там військовослужбовця органів внутрішніх справ. Знаєте, члени сімей військових, самі військові і добровольці, вони не дуже люблять говорити на камеру про свої проблеми. Я з людьми спілкувалася, вони кажуть, що не завжди за допомогою камери можна ці проблеми вирішити. А, власне, Лілія, що це за проблеми, от пов'язані, власне, зі статусом? Ну, найчастіше до нас, власне, статусними такими питаннями звертаються бійці, просто запитують, чи ми щось знаємо, можемо порадити, звичайно, бійці батальйонів ДУК і ОУН, тому що на сьогодні, як ми знаємо, з ними найтяжча ситуація. Але нам це болить, тому що по тій простій причині, що вони дійсно в найгарячіших точках, всі прекрасно знають, де стоїть ОУН і де стоїть ДУК. І дуже хотілося б при нагоді звернутися до колег по круглому столу, щоб якось вплинути на ситуацію, тому що дуже багато тернопільських там, справді. І Міля, вони приходять. Чи дійсно сьогодні легко довести, що людина була в зоні АТО? Що для цього потрібно? На жаль, я лише волонтер, я займаюся лише забезпеченням, скажімо так, матеріальним, підтримкою сімей, поки хлопці воюють, ми виконуємо функції їхні тут, тобто допомагаємо вижити сім'ї. Але що розповідають вам члени сім'ї? Розповідають, власне, про складність набуття цього статусу. Дуже багато людей приходять до нас з цим питанням. Приходять також люди, зокрема, з батальйону «Збруч», матері приходять і кажуть, що наші діти воюють, вони призвані були вже давно, але вони не перебувають ніби як в зоні безпосередньо бойових дій. І чи будуть вони мати цей статус? Ну, я не юрист, я не можу давати такі консультації, тому відправляємо до наших колег-юристів, як правило. Я ремарку можу сказати. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, знову ж таки, де територіально визначено, що є зоною АТО. Там це фактично повністю Донецька, Луганська область, і в певний період була Харківська, частина Харківської області, але в певний період. Тобто територіально статус учасника АТО надається, якщо людина знаходилась і є підтверджуючі документи саме в Донецькій, Луганській областях. Там конкретно в цій постанові перелік населених пунктів, сільських рад, селищних рад, сіл, які рахуються, що знаходяться в зоні антитерористичної операції. Пане Володимире, знаєте, от не хочеться, звичайно, проводити аналогії, але постійно я чую, проводять аналогії між ситуацією, яка колись склалася в Чорнобилі. Були люди, які там дійсно працювали, а були люди, які просто заїжджали і ставили штамп. От що сьогодні ми маємо зробити, щоб ця ситуація не повторилася, щоб пільги отримали саме ті люди, які мали би їх отримати? Ну, на сьогоднішній день на рахунок постановки штампа просто так його не поставиш. Я не знаю, може хтось там умудряється за якісь, знову ж таки, злочинні корупційні схеми. Ну, без безпосередньої участі в бойових діях штамп просто так не поставлять.
І досить часто до нас зверталися люди і просили мене, запитай під час передачі, що буде, якщо доброволець, який був поранений або який побував в полоні, приїхав додому, пройшов реабілітацію, і родина не хоче, щоб він воював. Він же ж пішов воювати добровільно. Чи може людина тепер так само добровільно відмовитись? Хоча вже частково я знаю відповідь на це питання, оскільки сьогодні в студії прозвучало, що пішли добровольно, а тепер це військовослужбовці. От яка, власне, відповідальність? І яка відповідальність, якщо хлопець, який отримав повістку військкомат, сьогодні відмовиться воювати? Ну, на сьогоднішній, ну, по-перше, за неявлення військового комісаріату є адміністративна відповідальність, а за відмову захищати батьківщину є вплоть до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день наше законодавство це так само не є дуже досконалим. Я більше хочу сказати, що чомусь за злочини на дорогах, за ті ж дорожньо-транспортні пригоди і порушення правил дорожнього руху дуже високі санкції. А чомусь ці санкції не міняються щодо оцих людей, які не хочуть, не бажають захищати батьківщину. Це не просто громовласні якісь слова, це реальна війна йде. Війна з професійною армією, які, до речі, відчули, що ми їх теж можемо бити, і ми їм б'ємо серйозно. І чомусь зміни в законодавство не міняються не тільки за покарання, а в тому числі і по заохоченню цих людей, які приймають участь. В першу чергу і по грошовому забезпеченню. Ми хочемо якусь армію набрати, а треба міняти в першу чергу і грошове забезпечення. Тому що контрактник на сьогоднішній день получає від 2400 гривень, там, в залежності від посади. Я рахую, що це не є правильно. Да, в зоні АТО він отримує відповідні надбавки, які в 2,5 рази більше, ніж тої суми, яку я назвав. На передовій сьогодні ті, хто думає не лише про спокій власної родини і її благополуччя. Вони захищають усіх нас. А що натомість, пане Володимире? Дійсно, які є заохочення? Ну, якщо говорити про соціальні пільги, соціальні гарантії, то так як вже було сказано, що відповідна пільга чи соціальна гарантія, будь-яка соціальна гарантія надається відповідно до того чи іншого посвідчення, яке підтверджує той чи інший статус відповідної особи. В даному випадку особи, які беруть участь в антитерористичній операції, безпосередньо беруть участь в бойових діях там чи перебували в зоні АТО, відповідно до, як вже названо було постановою Кабінету міністрів, набувають статус учасник бойових дій. Після того, як статус буде встановлено і видано відповідне посвідчення, ця особа має право на пільги, передбачені статтею 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ну, найперше, це пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Ще така невеличка ремарочка. Ви сказали ветеранів війни. А чи офіційно в нас дійсно визнана війна? Ми постійно говоримо АТО. Ні, ну, є такий власне, статус? Власне, в закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту внесено зміни, яким статус учасників бойових дій, згідно з якими статус учасників бойових дій надається особам, які беруть участь в антитерористичній операції. Відповідно, ці особи, яким встановлено відповідний статус, мають право на пільги, встановлені для ветеранів війни. Ну, найперше, як я вже сказав, це є пільга по оплаті комунальних послуг, якщо ми говоримо про учасників бойових дій, це 75% в межах норм споживання. Тобто людина платить 25%, 75% за них сплачує держава в особі органів соціального захисту населення. Для того, щоб почати користуватися цими пільгами, відповідно, після того, як буде отримано посвідчення, значить, людина звертається до організацій, які надають відповідні житлово-комунальні послуги, пише заяву про те, щоб плата за спожиті послуги нараховувалася із врахуванням пільги відповідної, там, чи це учасник бойових дій, чи це інвалід війни, чи член сім'ї загиблого. От. І після того реєструється в органі соціального захисту населення в так званому єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги. Таким чином, це одноразове звернення, як то кажуть, ну, до організацій, які надають житлово-комунальні послуги, і до органів соціального захисту населення. Раніше була практика, що кожного року ці особи пільгових категорій повинні були поновляти документи, але на сьогоднішній день із впровадженням єдиного державного реєстру осіб, які мають право на пільги, це, ну,
ця практика відійшла в минуле і цього не потрібно. Пане Володимире, тут ми зупинимося, тому що Єгор має що сказати. Ймовірно, були звернення. Я хотів би дещо зазначити. Була згадана постанова Кабінету міністрів номер 413, яка і саме визначає статус учасника бойових дій. І там якраз були задні документи, там є фактично точний перелік документів, які потрібні. Основними це є 4 довідки, якраз, які стосуються військовослужбовців. Не перша – це довідка про вибуття з місця, де він призивався. Друга довідка – це довідка прибуття до військової частини. Далі довідка закріплення за сектором, де він буде проходити, що якраз згадували. І далі ж довідка вибуття. Ну, ці документи є найважливішими, на них саме перше звертають, що ви казали якраз про штампування. Це просто унеможливлює осіб якось зловживати цим питанням. Далі, якщо звертатися також до постанови, вона, що було значно, прирівняла пільги військовослужбовців до пільг, які будуть надані учасникам АТО, статті 12. Та там виникає деяка проблема з визначенням цього статусу в питанні певних строків. Адже на даний момент повинно бути дві комісії. Перша – це міжвідомча комісія, що було зазначено адвокатом. І наступна – це комісія вже при міністерствах, а саме звідки особа направляється до, ну, з якої документи направляються до міжвідомчої комісії. В залежності від того, де особа знаходиться – МВС, чи Збройні сили, чи, можливо, навіть СБУ. І якраз от в першій комісії при перегляді документів і встановленні їхньої відповідності, і там ще також йде точна перевірка всіх даних фактичних, там на даний момент не встановлений строк. Тому є дуже великі розбіжності, коли навіть до військовослужбовців доносять інформацію про різні строки розгляду їхнього питання – від півроку до року. Хоча на даний момент вже є перші фактичні випадки, вже близько 2000, наскільки мені відомо, було надано. Учасників бойових дій близько до 3000 знаходиться на розгляді міжвідомчої комісії. Та от саме ця незрозумілість з строками в першій комісії дуже вводить людей в оману. Дуже багато людей от зараз отримують статус не першої особи, які ще, ну, зверталися, ще, напевно, літом. Вони якось стояли в списках, що зараз їм тільки починає надаватися. А от ті особи, які призиваються на даний момент, справа може затягуватися на, ну, на невизначений термін. Пану, давайте зараз призупинимося, тому що ми упустили одну важливу річ. От ви говорите про кількість людей, які отримали статус. Я зверталася в Департамент охорони здоров'я в області і цікавилася, скільки людей у нас мають статус інвалід, чи то інвалід війни. І дізналася, що лише одна людина, яка воювала в АТО, втратила кінцівку і потребує протезування. Вдумайтеся, лише одна людина, так? І згадала я от про проходження медкомісії, ви згадували про адвоката. У нас є ще один запис Анатолія Мовчана. Давайте його переглянемо, бо я думаю, що ми ще маємо що сказати, щоб потім рухатись далі. Особисто в мене було багато звернень, що стосується самого як проходження служби в зоні антитерористичної операції, так і, скажімо, відмови від проходження служби. Ну, ні для кого не секрет, що частина громадян відмовляється їхати в зону АТО. Знову ж таки, якщо особа безпідставно відмовляється, це є ознаки кримінального правопорушення. Ну, я вважаю, що по кожному випадку необхідно підходити дуже виважено і з'ясовувати всі обставини справи. Тому що особисто в мене в практиці було, що особа, яка, в принципі, не придатна до військової служби, була призвана. Не знаю, з чиєї вини медичну комісію вона пройшла, скажімо, не зовсім об'єктивно. Ну, можливо, на момент проходження комісії вона сама приховала якісь свої хвороби. Потім, коли зрозуміла, що це не її, от виникло питання в тому, що вона не може там проходити службу. Але є й такі особи, які, ну, безпідставно відмовляються. Ну, знову ж таки, це питання вже до правоохоронних органів, які повинні ретельно, об'єктивно проводити ці перевірки. Крім того, в мене було кілька осіб, які
скаржилися на те, що під час проходження служби вони захворіли, однак належної медичної допомоги не отримали. І знову ж таки, були від їхнього імені, я їм допоміг скласти відповідні заяви про те, щоб об'єктивно було досліджено їх стан здоров'я. Панове, в попередній розмові я спілкувалася з Іваном Коваликом, який мав брати участь в передачі, але, на жаль, його сьогодні немає. І він стверджував, що йому довелося спілкуватися з людиною, яка страждає на епілепсію, яка зараз захищає батьківщину. Ліля, ви прийшли замість Івана. Можете ви нам більше про це розказати? Є багато випадків, коли хлопці дійсно з хронічними хворобами воюють. Там за випадок епілепсії не знаю, знаю за інші випадки, коли хронічні хвороби загострюються внаслідок, скажімо, носіння бронежилета. Дуже багато, масові практично випадки. Ну, тобто, уявіть собі, людина, що щодня постійно носить 12-13 кілограм на собі, не беручи до уваги там автомат, наприклад, там пістолет, магазинні рожки, які теж важать. Відповідно, такі проблеми є. Дуже часто виникають проблеми з бронхіальними якимись хворобами, які загострюються і так далі. І люди практично стають інвалідами. В нас є випадок теж конкретно людині, я там діставала ліки з-за кордону, теж з проблемами з хребтом були. Це не йдеться про поранення, не йдеться про якесь там вогнепальне, чи ножове, чи якесь інше. Але людина, перебуваючи в тих умовах, я знаю про випадки туберкульозу, скажімо, які просто з нелюдськими умовами, з яких там, не знаю, ми волонтери десь недопрацьовуємо, десь наша влада недопрацьовує. Але тим не менше, хлопці, не беручи навіть участі в безпосередніх бойових діях, стають інвалідами. Що з цим нам буде робити, я не знаю. Але це проблема така є. І я не знаю, що з цим робити. Тому що якщо десь недогледіли і людина хвора, можливо, вона з власного бажання пішла захищати вітчизну з найліпших почуттів, так? Але десь хтось не додивився і захищає батьківщину людина, яка має дійсно серйозні проблеми зі здоров'ям. І потім ця людина буде мати інвалідність, чи визнають, знову ж таки, цю інвалідність, так? І чи є у нас статус інвалід, знову ж таки, війни? І які пільги дає цей статус? Так, статус інвалід війни є. Це регламентується тим же самим законом про статус ветерана війни. А чи багато сьогодні таких людей вже є? На сьогодні, знову ж таки, один. За моєю інформацією, так само, як і вас, це одна особа, яка отримала статус інваліда війни. І медична комісія пов'язала захворювання, чи травму, чи каліцтво з виконанням обов'язків військової служби. В такому випадку встановлюється статус інваліда війни, видається відповідне посвідчення, і аналогічно, як і в попередньому випадку я розказував на рахунок пільг учасникам бойових дій, їм також надається, там є дуже широкий перелік пільг, знову ж таки, це оплата комунальних послуг, але якщо учасникам бойових дій 75% знижки, то інвалідам війни надається 100% знижка в межах норм споживання при оплаті за спожиті житлово-комунальні послуги, паливо. Також 50% при оплаті за телефон, безкоштовний проїзд, санаторно-курортне лікування, ну і цілий ряд, я кажу, там дуже широкий. І знаєте, хотіла я поспілкуватися з лікарями, які дійсно роблять висновки. У нас на Тернопільщині госпіталь є, але він в Заліщиках, а такі заключення роблять або у Львові, або в Києві. Є у мене така інформація. Чи це правдива інформація? І тому, відповідно, у нас сьогодні на передачі немає лікарів, які б могли щось трошки прокоментувати. Що стосується військовослужбовців, заключення роблять Центральний медичний клінічний центр Західного регіону, який дійсно знаходиться у Львові, тому що в Тернополі ви вже сказали, що шпиталя немає. Хочу наголосити, як вийти з цієї ситуації, в першу чергу, знову ж таки, міняти законодавство. На законодавчому рівні треба переглядати хвороби, які визначають придатність військовослужбовців. Це перше. У нас є відповідний наказ міністра оборони номер 402, який визначає придатність військовослужбовця чи непридатність. До речі, на рахунок епілепсії випадки були дійсно є. І ми звертались, безпосередньо навіть військовий комісаріат звертався, щоб дав роз'яснення на сьогоднішній день, як не прискорбно, епілептики не мають, тобто, відстрочки від призову під час лікування, тобто вони рахуються як придатним.
Це не законодавчому рівні. А хто ж тоді рахується, як непридатно? Це не вирішує не медична комісія, це не вирішує військовий комісаріат. Це треба міняти законодавчу базу, що стосується придатності військовослужбовців на рівні міністерства. Єгоре, ви як правознавець, так? І як людина, яка, мабуть, проходила медкомісію у військкоматі. От, власне, як все це відбувалося? І от ви сьогодні тут, ви не на передовій, так? Так. Розкажіть, будь ласка, як проходила комісію і чому ви тут? Зрозуміло. Так, спочатку, ми, як і всі школярі, при настанні певного віку, ми повинні пройти медичну комісію. Це відбувається в 11 класі, наскільки пам'ятаю. Комісія проходиться, йде огляд повного фізичного стану, переглядається повністю медична книжка і робиться заключення на основі зібраних даних на даний момент і тих даних, які зазначені в медичній книжці. А саме усі хвороби, всі захворювання, що були перенесені, якщо є, можливо, хронічні хвороби, то це враховується. Якщо брати мій випадок, то в мене в дитинстві була язва, і це було одною з відправних точок, через що я був непридатний. І просто також паралельно я вчився в університеті, якщо брати мій випадок конкретно. Наскільки мені відомо, зараз є різні випадки проходження медичної медогляду. Як деякі особи, можливо, якось можуть, не скриваючи свій фактичний стан і надаючи усі можливі відомості, які є. Також, можливо, є моменти, коли втрачається, наприклад, дитяча книжка медична, де були значні певні хронічні хвороби. Отже, на ваш погляд, в чому проблема? Людина сама не розповідає про те, що в неї є якісь медичні проблеми? Чи її недостатньо все ж таки обстежують? Це складно. І я таке чула, що проблеми якраз виникають. От людина відслужила, так? Десь там в військкоматі є довідки про стан і здоров'я. Тоді людині було 21, наприклад, рік, так? Пройшло років 10, стан здоров'я змінився. Але довідки ніхто не поновлював за цей час. Ще раз хочу наголосити ключову фразу. Перше. Військовий комісаріат – це є, щоб ви зрозуміли, статистика. Визначення придатності визначають лікарі, які у нас призначаються управлінням охорони здоров'я з наших лікарських закладів. Тобто військовий комісаріат, получивши людину, відправляє на медичну комісію. Визначення придатності дає лікар. От наскільки, якщо лікар каже, що людина придатна, значить цей військовозобов'язаний стає до одної сторони. Якщо медична комісія визначає, що людина непридатна, він автоматично знімається з обліку, з певним часом, з певною процедурою, але щоб ви це зрозуміли. Тому ще раз, медичний стан... До кого ми сьогодні мали би апелювати? Хто би мав би бути в студії? Ще раз кажу, я перший я задав. Це не вина лікарів, тому що вони користуються відомчими наказами, які прописують придатність чи непридатність. Це, я ще раз наголошую, другий раз повторюю, що це треба визначати на рівні Міністерства охорони здоров'я. Переглянути накази, відповідно, якими користуються медичні і лікарські комісії, для того, щоб визначати придатність чи непридатність військовослужбовців. Я тут хочу додати хоч таку ремарочку, в якій степені, чому ще така є проблема, це в якій степені якби допомога військомату чи що. Це наш псевдо... героїзм, це наш псевдолюбов нашої держави. Ми, я буду говорити, ми всі... Не можна про всіх однаково. Я не хочу нікого обідити, як сказати, не хочу нікого але образити. Такі явище є. Але таке явище є, що вибір військомата дуже малий. Це наш виною в цьому, це наш псевдопатріотизм. Ми всі сидимо на дивані біля телевізора і говоримо, да ми їх переможемо. Коли військомат починає викликати, от Володимир Миколайович киває головою і усміхається, що я говорю правду. Коли військомат починає викликати потенційних призовників, він, напевне, краще б сказав, скільки з них приходить по повістках, що роздаються відповідно по населених пунктах. Так що
Ще, я думаю, одна вина в тому, що попадають люди з слабким здоров'ям, це все-таки неможливість вибору. Так? Неможливість вибору. Я, звичайно, впевнений 100%, що військкомат не призве людину, яка дійсно згідно наказу міністра оборони, який теж на підставі чогось він діє, якщо він не придатний, вони не призвуть. Але якщо б вони мали вибір, цілком здорова людина і людина, яка має з відхиленням, відповідно, вони двоє людей з однаковими спеціальностями, яка необхідна в даний час, тому що, напевно, військкомату теж йде, які спеціальності їм необхідно призвати. Вони, звичайно, брали б здорову людину. А тут, виходить, вибору нема. Тому що ми всі герої, не хочу сказати, за кружкою чаю біля телевізора. Це є одна з проблем. Сумно, коли немає вибору. І хто ж нас захистить? І чула, що люди, які дійсно були в зоні АТО, які воювали, мають ще одну пільгу. Вони можуть отримати землю. Але перш ніж ми почнемо обговорення, переглянемо ще невеличке інтерв'ю Анатолія Мовчана. Наступне питання, з яким звертаються учасники АТО, це щодо отримання земельних ділянок у власність. Знову ж таки, не всі розуміють правильно, що це означає, хто має право на отримання цих земельних ділянок. Якщо взяти все-таки ці норми закону, їх згрупувати докупи, то право на отримання земельних ділянок мають якраз ті, хто не скористався своїм конституційним правом на безоплатне отримання земельних ділянок. Для яких цілей особа хоче, чи це для садівництва, чи для ведення сільського господарства, чи для будівництва і обслуговування житлового будинку, це вже особа повинна вирішувати сама. Коли було задекларовано оце бажання, тобто і право на отримання земельних ділянок, знову ж таки, не був ще прописаний механізм. Люди взагалі навіть не знали, до кого вони повинні звертатися. Але враховуючи, що у нас всі земельні ділянки перебувають або в державній або в комунальній власності, то люди повинні звертатися якраз до тих органів, в чиїй власності перебуває ця земельна ділянка. Плюс, чим незадоволені? Ну, незадоволені, скажімо, розміщенням цих земельних ділянок, не завжди воно так, як вони би бажали. Ну, тобто є як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. Інколи люди зіштовхуються, як знову ж таки повторюся, з всякими моментами бюрократичними. Тобто необхідно зібрати певну кількість документів і так далі, і тому подібне. Але тут знову ж таки треба дивитися на це всесторонньо. По-перше, я вважаю, що механізм повинен бути такий, що не повинні отримувати оці пільги ті, хто не має до цього відношення, ну і необхідно виконувати все-таки ті норми закону, які існують. І передача земельної ділянки має чіткий механізм, і він юридично обґрунтований. Отже, пане Вікторе, де можуть отримати ділянки на Тернопільщині ті люди, хто дійсно воював? І які документи для цього потрібні? Я хочу звернути увагу на те, що це не є як пільга, і нічого особливого воно в собі несе. Насправді, ми чули від наших колег по студії, що законодавство не удосконалено до тих процесів, які сьогодні відбуваються в нас в країні, саме на Сході. І, відповідно, Земельний кодекс теж не адаптували до тих подій, які відбулися. І ми до того не готувалися. Але я хочу заперечити адвоката, який щойно виступав, з приводу того, що інформація, яка в нього є, що потрібно зібрати багато документів для того, щоб отримати земельну ділянку. Це, що він сказав, не відповідає дійсності. Отже, які документи треба? Так от я вам зараз кажу, які документи треба. З тих близько 450 військовослужбовців, які звернулися безпосередньо до нас в головне управління, я особисто спілкувався, ну, можливо, з 430 сам персонально, із членами їхніх родин. Є такі, що за військовість приходять дружини, і є за військовість приходять мами. Від них потрібно
ні довідки учасника бойових дій, ні довідки учасника нічого, абсолютно ніяких таких якихось спеціальних документів не потрібно. Вони приносять свій паспорт, ідентифікаційний код і будь-яка довідка, що підтверджує їхнє перебування на території, тобто на сході України. Ми, ну і безпосередньо я видаю накази, я не придираюся, для мене немає значення, скільки він там часу був, чи 2-3 місяці, чи півроку. Для може нас... якраз оцю довідку оформити, і дійсно це довго, тому, а інколи справ, майже неможливо. Справа в тому, що довідки їм видають усім військові частини, до якої вони були, так би, відряджені. І вони є не всі однакові, але в них вказується час перебування і територія перебування військовослужбовця. Ця довідка для мене, безпосередньо для головного управління, для нашої системи достатньо для того, щоб оформити земельну ділянку. Вікторе, і ви сказали, звернулося 450-430, ви бачили і з ними спілкувалися. Та я спілкуюся персонально. З них скільки людей отримали земельні ділянки, де ці ділянки, якої вони площі, взагалі... під що люди беруть ці земельні ділянки, чи під забудову, чи вони хочуть потім стати фермерами, чи потрібна їм ця ділянка, щоб їхня родина прохарчувалася? Загально ми виходили з того, що все ж таки на законодавчому рівні не відрегульовано якихось особливих пріоритетів чи особливого відношення до окремих категорій людей. І правильно було сказано, що право має кожен, хто не скористався. Але знову ж таки, ми відштовхуємося від того, що ті, хто є учасниками бойових дій на сході України, так вони якби мають право на спрощену процедуру отримання земельних ділянок у власність. Ну це також заохочення якесь. Ну це великий крок на зустріч. Хто розуміє, про що йде мова, в тому числі це фахівці у галузі права, то вони розуміють, про що йде мова в складанні документів переліку. Правильно, громадянин сам зобов'язаний зробити необхідний перелік документів і звертатися в органи місцевого самоврядування, до сільських селищних рад, чи до нас у головне управління, як до розпорядника земель державної власності. З приводу розпорядження землями і їхнього цільового призначення, то від самого початку ми відходили з такого, щоб покращення житлово-побутових умов військовослужбовців. І нас десь налаштовували на територіальну прив'язку, тобто місце реєстрації військовослужбовця. Але коли десь прийшла перша частина, там перші кілька десятків до нас звернень, то я побачив, що це на практиці реалізувати буде неможливо, недоцільно, і це призводить до непорозумінь, як між військовослужбовцями, так і невдоволення щодо нас, державних службовців. Тому від цієї такої практики ми відійшли. Кожна молода людина, кожен військовослужбовець, він зареєстрований за місцем проживання десь, де його батьки, в райцентрах, на території Тернопільської області, десь в селах, селищах. А фактично живуть і працюють в місті Тернополі, в міському відділі міліції, ще в інших спецпідрозділах. Добровольці аналогічно працюють десь на приватних там організаціях, підприємствах, установах. Дітки їхні ходять до школи в місті Тернополі. Дружини живуть і працюють в місті Тернополі. В дитячих садочках дітки ходять. І як бажання кожної молодої людини, це жити біля міста обласного значення, тобто біля великого міста. Чому? Тому що є великі можливості. І тому територіальну прив'язку ми відкинули і працюємо в порядку надходження документів військовослужбовців. Тобто він приходить, ну я вам скажу з своєї особистої практики, в мене більше ніж 10-15 хвилин військовослужбовець не втрачає свого особистого часу. Хіба в нього є якісь додаткові запитання, і ми тоді вже спілкуємося. А так, в загальному, він відразу сідає в крісло, пише заяву, ми зразу йому даємо заяву, йому допомагають її скласти. Ми даємо на вибір декілька масивів, які все ж таки в нас знаходяться в межах Тернопільського району, оскільки найбільше навантаження є на Тернопільський район. Ну, Березовиці ми не розробляли масив, ми якраз, щоб унеможливлювати в майбутньому таке, щоб люди будуть говорити, як, для прикладу, ви кажете про учасників на ЧАЕС, так, ліквідаторів наслідків ЧАЕС, то я вам хочу сказати, що ті масиви, які ми розробляємо для учасників АТО, і за спрощеною процедурою їм оформляємо, документи оформляють наші державні підприємства. І ще в травні місяці, як ми були оголосили публічно, і це я говорив неодноразово, про вартість цілого проєкту землеустрою щодо передачі у власність земельної ділянки, до сьогоднішнього дня ціна не змінилася. Це не більше, ніж 553 гривні. Це враховуючи систему оподаткування державних підприємств. Це лише проєктна документація? Це повністю проєктна документація. Це не лише, це повністю проєктна документація. Це від написання заяви до видачі на руку наказу і витягу. Витяг – це інформація про земельну ділянку. І від нас вже військовослужбовець іде реєструвати право власності в органи юстиції. Про що ми також, я особисто спілкувався з керівником головного управління юстиції, і ми, в принципі, домовилися, і воно так працює, воно вже працює, що вони в чергах не стоять.
вони також в них працівники реєстраційних служб приймають документи там поза чергою і швидше їм оформляють. Тобто тут максимально Віктор, а чи зверталися ті люди, у яких немає прописки ні в Тернополі, ні на території Тернопільської області? В мене був такий один випадок. Це прийшов військовослужбовець, приніс документи, в нього рівненська була прописка, дружина живе тут, дітки входять до школи тут. І я готовий брати на себе персональну відповідальність за те, що я йому дав наказ на вилучення проєктної документації на земельну ділянку. Так. І я не вважаю це якимось злочином. І це є конституційне право громадянина, і я вважаю, що правильно я зробив. У нас був випадок, коли військовослужбовець вже попередньо скористався своїм правом, але це не означає, що він має бути відкинутий. Ми також зробили такий крок, я взяв його документи як військовослужбовця, зробили ксерокопію паспорту ідентифікаційного коду його дружини. Там є відповідна сторінка з відміткою про одруження. Тобто в нас є, зробили копію свідоцтва про одруження, теж вшили в справу, що не передбачено земельним кодексом, але у майбутньому це унеможливить будь-які до нас питання чи претензії. І ми оформили земельну ділянку на дружину. Це поодинокі випадки. Але, бачите, от Анатолій розповідає, що пропонують одну ділянку, а людина каже, ні, я хочу іншу ділянку, мені для іншого потрібно. Чи є, я так зрозуміла, що вибір є, але от як діяти в таких випадках? Не хочу це, а хочу то. Я звертаю увагу на те, що все ж таки усі хочуть в земельні ділянки, власність в межах Тернопільського району, поближче до міста Тернополя. Але враховуючи те, що до сьогоднішнього часу розпорядниками за всю історію незалежності України, розпорядниками земель були як органи місцевого самоврядування, так і органи виконавчої влади в особі місцевих державних адміністрацій, дуже мало залишилося на сьогоднішній день таких привабливих земельних ділянок, про які йде мова. Так, насправді, десь вони трошки далі розташовані від міста Тернополя, в межах 15-18 кілометрів. Але все одно ми відшукаємо такі земельні ділянки, де вони були б хоча б привабливі якоюсь такою, можливо, природними якимись такими об'єктами, як ставок, як ліс. В майбутньому воно все одно буде цікаве і буде для них корисно. І враховуючи те, що ми передаємо земельні ділянки для ведення індивідуального садівництва, таке цільове призначення, це говорить про те, що оформивши земельну ділянку у власність, вона вже є як об'єкт права продажу. Тобто це вже об'єкт торгівлі, мають право її зразу продавати. В будь-якому випадку це є інвестиція, і на ній можна будувати житлові будинки. Ми розробляємо цілий масив, і масив там проходить детальна організація території з проїздами, з розворотами. То чітко встановлено, це теж велика робота, хто орієнтується, це велика робота для цілого масиву, для всієї кількості людей. І вони зроблені правильно, згідно з дотриманням державно-будівельних норм. Ті масиви, які ми розробляємо, там виключно учасники бойових дій на сході України або хтось з їхніх... Вікторе, я зрозуміла, що проблем як таких немає. В кожному конкретному випадку ви дасте відповідь. Мені підказують, що часу залишається дуже мало. І ми ще не поговорили про кредити, з якими найчастіше звертаються, власне, до Єгора. Єгора, і я пригадую, що дві передачі тому ми говорили про детективну історію, коли кредит оформили на людину, яка була в зоні АТО, вона про це нічого не знала. Потім довідалась, власне, чим закінчилася оця детективна історія. Якщо брати даний випадок, в даної особи не був кредит, в неї була кредитна лінія. Була кредитна лінія відкрита на чоловіка ще близько 2 років тому. В даний момент він військовослужбовець, перебуває в зоні АТО і фактично до законодавства, а саме до закону України про соціальне забезпечення військовослужбовців і членів їхніх сімей, статті 14 пункту 15, вони повинні звільнятися від оплати штрафів і пені за зобов'язанням, а також нарахування відсотків. Так як НБУ надав роз'яснення і повідомляв усі банки за виконання даного розпорядження, дана особа повинна була звільнена бути від оплати штрафів, пені і відсотків. На даний момент в даній справі особа, як і була, все одно продовжує сплачувати самі відсотки, і ще також нараховується штраф і пеня по даному кредиту. Відповідно до банківського, до договору кредитної лінії, який ми читали, коли до нас звернулася особа, є така можливість в банку зійти на технічний збій в системі. За це вони не несуть ніякої відповідальності. Далі ми отримали роз'яснення з банку. Точніше, його загубила жінка, яка до нас зверталася, потім вона його принесла. Вона не звернула на це увагу. Їм було надано якраз довідка з банку про те, що особа звільняється від оплати відсотків по кредиту, штрафів пені, але чомусь фамілія була там значно інша. Хоча договір і номер кредитного рахунку
єбанська карточка була її чоловіка. Ну, це визиває, звичайно, певне непорозуміння. Дуже заплутана історія. Але беручи до уваги якраз ту статтю договору, що там це може бути, в принципі, можливо. Це банківський збій в системі розрахунків або в самій системі, там, де вони... Ну, там, отже, там. Сьогодні ще не можна поставити крапку в цій історії. Зараз, так, зараз іде розгляд суді. Ігоре, дуже коротко, взагалі, з чим люди, от, власне, чому вони брали ці кредити, так? Угу. Я також різні... На що ці кредити потрібні? І чи можуть люди, які зараз воюють в зоні АТО, їм же ж часто за це вони отримують кошти, чи можуть вони погасити цей кредит? І чи всі користуються заохоченнями? Ну, люди брали кредити під різні зобов'язання і в різних сумах. Саме це в більшості це іпотечні кредити. Бо до нас звертаються особи, які брали ще кредити в 2005-2006 роках. Це давні кредити, це не такі кредити, що от треба було людину відправити в зону АТО і купити їй все необхідне. Зараз накладений мораторій, зараз заборонено. А такі випадки були? Так, зараз заборонено надавати кредити усім військовослужбовцям. Звичайно, що відповідно до тої постанови, бо ж банк тоді лишається осторонь, він нічого не заробляє. Але якщо беручи якраз оплату зобов'язань, то я вже сказав, зазначив, що банки повинні призупинити. Хоча є випадки, і де поодинокі, що осіб турбують і безпосередньо в зоні проведення терористичної операції, як і самі банки, так і колекторські служби, починаючи від їхніх рідних, близьких, до місця, де вони працювали, ну, повне коло осіб. І створює таку нагнетну ситуацію, що особа повинна ще турбуватися про те, як його рідним бути в місті, де вони живуть. Бо люди деколи несуть інформацію неправдиву, на основі чого люди мають зовсім під чому факти. Наприклад, їх всіх майже під іпотечними кредитами зразу що зазначають, що ми заберемо у вас те, під що взяти кредит, житло. Якщо житло, як у нас був випадок, що воно не відповідає тій сумі, то ми ще будемо, звичайно, намагатися забрати у вас інші земельні ділянки. І особа дуже переживала, адже в неї в цій хаті прописана жінка, малолітня дитина і мама живе. І після таких дзвінків на мобільні номера, так як його дочки, його дружини, навіть на місце його попередньої роботи, це створює дуже велику негативну ситуацію. Особа, навіть перебуваючи там, вона не може не те, що спокійно спати від того, що там просто відіє, а що одночасно переживає за своїх рідних, як вони будуть тут, адже коли банк буде здійснювати нібито забирати квартиру, то це, звичайно, людей вводить в жах. Хоча мораторій накладений. Панове, час нашої передачі завершується. Ще ми нічого не сказали про тих людей, які звільнялися з роботи. Щоб захищати нас в зоні АТО, так? Ні слова ми про це не сказали. І давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої передачі, які закони потребують удосконалення і що ми сьогодні можемо порадити тим людям, які потребують сьогодні захисту, потребують якихось заохочень, я вже не вживаю слово пільги, так, їхні сім'ї. На сьогоднішній день однозначно треба міняти законодавчу базу, що стосується призову громадян по мобілізації. Однозначно треба міняти законодавчу базу щодо придатності військовозобов'язаних до військової служби. Однозначно треба міняти грошове забезпечення військовослужбовців. Тому що ми 23 роки, не буду казати, що робили з армією, але на сьогоднішній день... Середнє грошове забезпечення в будь-якому регіоні працівників вище, ніж грошове забезпечення військовослужбовців. Тому на це треба звертати увагу, якщо ми хочемо дійсно вже обернутися обличчям до армії і створювати більш-менш професійну, треба відповідно піднімати, і причому суттєво піднімати грошове забезпечення. Тоді не буде ніяких проблем з оголошенням мобілізації, тоді не буде ніяких проблем з набором на військову службу за контрактом. Тому що люди є ті, які готові йти захищати батьківщину, але оце скудне грошове забезпечення, на кого вони залишають сім'ю, залишають дітей, залишають родину, і це грошове забезпечення не дозволяє утримувати сім'ю. Оце, от, на жаль, оце першочергове, що треба звернути. У нас ми моделюємо різні моделі, але в першу чергу грошове забезпечення, заохочення пільгами і грошовим забезпеченням, тоді зовсім все буде по-іншому. І кредити погасимо, так? Кредити, тоді людина не буде брати кредити, якщо вона може сплатити своє грошове забезпечення і забезпечити достойне життя своєї сім'ї.
Не буду навіть далеко ходити, в сусіднє Польща, я вже не кажу там Сполучені Штати, в любу країну, яку візьми, крім України. На жаль, там, на щастя, Збройні Сили це потужні потенціал, це потужне, по-перше, потужний статус має в суспільстві любої держави, крім нашої. А на жаль, у нас це в голові ще не обернулось належним чином. Ліля, вам слово. Буквально 30 секунд, тому що часу в нас дуже мало. Що наболіло, що треба змінити, щоб люди, які заслуговують щось, вони це отримали? Кожен повинен думати, по-перше, за тих, хто воює, обов'язково. Тобто відповідальність не можна покладати тільки на органи влади. Сподіваюсь, з іншим разом ми розповімо, я розповім, або хтось з наших представників про карту комбатанта, програму, яку запускає наша громадська організація в тому числі. Тобто ми не скидаємо з себе відповідальність, ми її беремо на себе теж. І, будь ласка, там просимо прислухатися, приглядатися і взагалі більше приглядатися до громадських організацій, тому що, власне, громадянське суспільство починається з персональної відповідальності. Списувати не можна. Якщо є якісь невади, там, недоліки, ми не будемо дивитися, хто їх зробив. Ми будемо думати про те, як їх виправити. І закликаємо всіх до цього. Дякую. Я хочу сказати, що насправді законодавча у нас на сьогоднішній день база не відповідає сьогоденню. І в нас Тернопільська область, можливо, на щастя, отримала велику кількість народних депутатів на сьогоднішній день, які представлені в Верховній Раді України в законотворчому органі. І я сподіваюся, що вони попрацюють із громадськими організаціями, військовослужбовцями, і з нами. Ну, в нас є один профільний якраз народний депутат, який в профільному комітеті аграрному. Він вже, в принципі, до співпраці закликав нас, Володимир Юрчняк. І ми працюємо над тим, що потрібно покращити вже для військовослужбовців, в тому числі з приводу оформлення земельних ділянок. Тобто тут ми вже працюємо. Ну, тут, як вже було зазначено, є багато проблем і є багато питань щодо проведення нашого сьогоднішнього законодавства у відповідність до тих викликів, які на сьогоднішній день, перед якими на сьогоднішній день постала наша держава. Коли ми це вирішимо, тоді всі питання, я думаю, будуть зняті. І, пане Володимире. Ну, я б все-таки рахував би, що якщо ми говоримо про зміну законодавства, все-таки вирішити на державному рівні статус все-таки оцих добровольців, як ми говорили, все залишилось в нас добровольчий український корпус і батальйон ОУН, які реально воюють, а статусу вони поки ще не мають. Ну, а стосовно своєї діяльності, я б попросив громадян в випадку необхідності консультацій стосовно пенсійного забезпечення поранених чи, не дай Бог, членів сімей загиблих, щоб не є такі випадки, що хтось когось запитав, щось йому сказали, не зрозуміло що. Будь ласка, звертайтеся в любе управління пенсійного фонду по вашому місцю проживання. Кажіть, по якому питанню. Вам дадуть номер телефону мій, і ми будемо спілкуватися вже конкретно і будемо спілкуватись предметно. Ігоре, з вас ми починали. Ну, хотів би зазначити, що потрібно до людей доносити інформацію, чим займається наша громадська організація. Ми намагаємося робити фактичні справи і, починаючи від роз'яснення законодавства, також допомагаємо громадянам усім можливим в юриспруденції. Тому хочу... Уже люди не знають законів, не знають своїх прав. Так, не тільки в них є дуже великі масові проблеми, просто люди навіть не знають, куди можливо звернутися. Тому, якщо потрібно, громадяни можуть звертатися до нашого всеукраїнського об'єднання «Рідна земля». І часто закони не відповідають вимогам часу. Ми сподіваємося, що справедливість все ж таки відновлять. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.